Вітаю вас, возлюблені брати і сестри. Через послідовні прочитання рядових Євангелій ми наблизилися до останньої Пасхи Христа, і нині перед нами відкривається весь драматизм і незбагненність тих вирішальних подій, які сталися в Єрусалимі понад 2000 років тому. І назавжди змінили хід історії усього світу. Сюжет, який ми зараз почуємо, досить непростий, але необхідний. Нам належить ступити на шлях Іуди і відповісти собі, що у нас з ним спільного. Адже зрадництво починається у скритності помислів, у віддаленні свого серця від Христа, навіть якщо і саме життя проходить серед святих. Вдень Ісус учив у храмі, а на ніч виходив і перебував на горі, що зветься Єлеонською. І весь народ зранку приходив до нього в храм слухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященники і книжники, якби погубити його, бо боялися народу. Увійшов сатана в Іуду, званого Іскаріотом, одного з числа 12, і він пішов і говорив з первосвященником та начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і згодились дати йому грошей, і він обіцяв і шукав нагоди, щоб видати їм його не при народі. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня. І послав Ісус Петра і Іоанна, сказавши: «Підіть, приготуйте нам їсти Пасху». Євангеліє від Луки. Слухаючи це євангельське читання, ми з глибини душі болісно взиваємо піснеспівом Страсної П'ятниці. Яким чином, Іуда, ти зрадником Христа зробився? Хіба він тебе від сонму апостолів відлучив? Чи дару зцілення позбавив? Чи, звершивши з ним вечерю, тебе від трапези відсторонив? І хоча саме такий опис зрадництва Іуди ми знаходимо лише в апостола Луки, усі євангелісти одноголосно стверджують, що сталося воно через підбурення сатани. І оскільки ми з вами, возлюблені брати і сестри, вкотре станемо свідками подальших подій, що звершуватимуться на Голгофі, сьогодні нам варто зосередити свою увагу на тих першопричинах, які спонукали Іуду Іскаріота обрати не Христа. Передусім слід зауважити, що перебування апостолів зі своїм учителем, Господом Ісусом Христом, під час його трирічної проповіді ми можемо сприймати як образ монашеського життя. Учні Господні завжди знаходилися при Господі, все йому розповідали, вислуховували його настанови, усе в них було спільне. І тому останній вірш цього читання сприймається нами як єдиноможливий, спільний для апостолів і Христа спосіб життя і здійснення послуху. «Підіть, приготуйте нам їсти Пасху», – говорить Господь Петру та Іоанну, хоча вони ще і не усвідомлюють, що ця остання трапеза стане прощальною. Бо злоба і ненависть фарисею сягнула крайньої межі. Власне, ми бачимо, як через них восстав дух тьми, говорить блажений Феофілакт Болгарський. І продовжує. Лютий і несамовитий, він хотів покласти край нестерпній для нього проповіді Божій і припинити чудеса, що їх благодатно явив Христос. Тому він з такою запеклістю доводив до мученицької кончини апостолів і руками нечестивого Ірода Антипи не так давно закрив уста Іоанна Хрестителя. Але як сатана міг зробити апостола зрадником і сином погибелі? Яка користь, скажете ви, була дияволу в тому, щоб навчати Іуду видати Ісуса? Адже через смерть учителя потім настало остаточне руйнування справ диявольських і його царства. Так, але нам належить знати, що тайна спасіння роду людського через смерть сина людського була незбагненною, недосяжною для духа тьми. Під покровом цієї тайни сталося те, що одвічний ворог і противник Господа сам улаштував свою погибель. І в цьому для нас із вами, возлюблені брати і сестри, криється найбільший євангельський урок цього читання. Іуда Іскаріот – приклад особливої скритності, приховування нечистивих помислів. Він не випадково потрапив в число 12 апостолів, що їх брав Христос. Він став одним із найближчих учнів Господа, і, мабуть, моральний стан Іуди в той час робив його гідним такого обрання. Однак дуже скоро він став відрізнятися скритністю, яка поступово розвивалася
поки не привела до такого страшного кінця. Для чого Ісус Христос багатократно викривав Іуду? Звісно ж, не для того, щоб якомога сильніше вразити його, як це нерідко робимо ми, ображаючи один одного. Господь ніколи не говорив прямо «Ти зрадник» або «Ти видаси мене». У розмові з усіма учнями Господь лише опосередковано говорив про внутрішній стан одного з них, так що інші не розуміли, про кого йде мова. Господь серцевідець чинив так, щоб Іуда добровільно відкрився йому, розкаявся. А між іншими, це і є одним із основних принципів откровення помислів. Кожен із нас, як учень Христовий, отримує користь лише тоді, коли щиро розповідає про свій стан без примусу чи страху. Бо навіть якщо і прозорливий старець розповість про все життя людини, відкриє її наміри і своєчасні думки, не буде від того ніякої користі. Бо і Христос – серцевідець, всемилостивий людинолюбець і усяких благ податель не спасає нас без нашої волі, без свободи, якою наділив своє найудосконаліше улюблене творіння, заповівши людині успадкувати царство, царство, яке належить нам обрати уже в цей день життя. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!